Богуслав навчається в 7 класі у 16 школі. Протягом всієї осені хлопець долучається до плетіння захисних сіток, зовсім не вважаючи це жіночою справою. Хоч я і залишився без батьків, живу з бабусею та сестрою, мені дуже важливо сплести цю сітку для воїнів АТО, бо як для кожного українця, Україна – це рідна домівка. Учні цього навчального закладу сплели вже не одну захисну сітку. Діти плетуть уже четверту на цей час сітку для укриття бойової техніки, для укриття блокпостів. Ми нас попросили сітки ці готувати під зимовий період зимовими білими лентами, що теж діти своїми силами для цих сіток приносять. Бувши в споживанні там простині, покривала білого кольору, тут же на місці рвемо їх на ленти. До плетіння сіток долучаються й інші навчальні заклади Полтави. Реалізувати задумане вдається завдяки волонтерам з полтавського батальйону небайдужих. Надали сітки, показали, як це робити. І зараз діти на базі 3 шкіл, зараз ми знаходимося в 37, яка розпочала цей рух, скажімо так, цю діяльність. Ще у нас 14 школа, на базі 16 школи і на базі 30 школи діти усіх навчальних закладів займаються тим, що плетуть сітки. Учні 37 школи – одні з тих, хто активно долучився до плетіння маскувальних сіток. Першу сітку розміром 10 на 12 метрів плели 2 тижні, другу – вже на 5 днів швидше. Шостий клас, шостий А, шостий Б дуже активно працюють, навіть залишаються після уроків, на канікулах приходили. Можна відмітити 9 Б клас. Вони такі дуже рухливі діти, але в цьому вони постаралися. Для дітей, говорить останній, це можливість зробити свій внесок у перемогу України над ворогом. Кожен хоче чимось допомогти, внести якийсь вклад, щоб відновити мир в державі, щоб був розквіт нашої країни. Ми матеріали зносимо, зносимо на урок трудів і плетемо її. Цю сітку ми зробили з любов'ю до України. Крім сіток, учні полтавських шкіл пишуть листи-малюнки та шиють національні прапори, які в подальшому будуть доправлені на фронт. А ще до кожного виробу додають ось такі тематичні візитівки із патріотичними побажаннями. Ми пишемо на них номер телефона, ім'я, клас і передаємо в зону АТО, щоб воїни, які там перебувають, могли позвонити нам, подякувати. До плетіння маскувальних сіток учні полтавських шкіл закликають долучитися всіх небайдужих. Якщо є білі простирадла чи тканина, якими можна пожертвувати, просять приносити їх до НВК номер 16 та інших шкіл міста.